Дія відбувається на початку 19 століття біля Полтави у Великих Сорочинцях, селі, що до сьогодні славиться традицією влаштовувати найвидовищні ярмарки. Майже вся трупа зайнята з масовими сценами, з танцями, співом. Тут буквально глядеш, все побачить. Це таке за два дні на ярмарку тут все відбувається. І кохання народжується, і утішаються тут, і кохаються, і сваряться, і лякаються, і бояться. Тому так, що треба прийти і подивитись. Основні події розгортаються навколо старого козака Солопія Черевика та його дочки Парасі, котрі приїхали в Сорочинці. Тут, на ярмарку, народжується і кохання, яке провокує підступність, і справжня дружба. Акторська гра артистів Муздрамтеатру обіцяє бути на достойному рівні, аби передати весь спектр почуттів. Я граю, знаєте, такого колоритного, гарного українського чоловіка. І ще й прізвище підходяще – цибуля. Знаєте, цибуля буває і пекучою, так? А буває і солодкою. От я її поєднав в своєму характері на сцені. Він буває і пекучий, і сердитий, але буває і солодкий, як ми всі українці плакси. У п'єсі використано багато фольклору, оскільки за жанром «Сорочинський ярмарок» – це музична комедія з народного побуту, неабияку роль відіграє музичний супровід. В цій виставі використана музика Володимира Штайгера, це основна музика, і також декілька народних мелодій, таких відомих українських народних пісень, як «Повій вітрина в країну», також «Вечір на дворі», ось танці народні використані, в основному така фольклорна музика, і саме музика композитора Штайгера дуже гарно вписалася якби в загальний контекст цієї музичної комедії. Уся творча група обіцяє, буде цікаво та весело, адже Старицький та Гоголь – це вічна класика. Гоголь – це завжди цікаво. І ті люди, які бачили, а є такі, прийдуть, мабуть, такі, які бачили раніше постановку цієї п'єси, хай вони порівняють. А порівняючи, оцінять і скажуть свою думку. Побачити прем'єру Сорочинського ярмарку в обласному Муздрамтеатрі поціновувачі театрального мистецтва зможуть у неділю 5 лютого. Світлана Золота, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.